Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в студії Українського радіо Миколаї, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати на радіохвилі 92 FM в Миколаєві, 105.9 у місті Первомайську, а також на сайті UA-Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». А згодом можна буде переглянути запис програми «Радіо День» за посиланням МК «Суспільне медіа» на сайті UA-Миколаїв. Нагадую, сьогодні 6 липня, вівторок, на студійному годиннику 17 година 16 хвилин. І сьогодні ми говоримо про автокалапс у Миколаєві. Причини, як можна цьому запобігти, адже останні, принаймні, 2-3 дні мережа інтернет-видання майорять заголовками про те, що стоять вервечки вантажівок і немає проїзду до міста. В той же час жителі Миколаєва блокують дороги для переїзду вантажівкам, тому що немає чим дихати від такої кількості. Звичайно, заголовки кожного дня, робота патрульної поліції та Укртрансбезпеки в цьому напрямку є великою. Наші, до речі, телеглядачі можуть переглянути декілька відео, які нам надали інтернет-видання «Ніколаївської новості». Саме мається на увазі ця велика кількість машин, яка стоїть при в'їзді як з боку Одеського, так і з Херсонського шосе. Тож сьогодні у програмі «Радіо День» говоримо, а фури і нині там. Чому не вирішується питання? На цю розмову я запросила гостей нашої програми. Це Віталій Даніла, начальник управління патрульної поліції Миколаївської області. Доброго вечора, Віталію. Доброго вечора. Та Олександра Гринюка, який є заступником начальника Укртрансбезпеки в Миколаївській області. У нас є коментарі і міського голови, і голови постійної комісії транспортної Миколаївської міської ради Володимира Євтушенка. І разом з ним ми дізнаємося, чому на автошляхах Миколаєва з'являються затори, як можна вирішити це питання, чи буде і коли, при яких умовах об'їзна дорога і ті відстійники, про які ми говорили ще минулого року. Зазначу, що ми дійсно 31 липня минулого року зустрічалися в нас в студії, говорили на таку ж тему заторів. Наскільки ситуація змінилася на сьогодні, ми будемо мати можливість послухати її в програмі «Радіо День». І сьогодні, зараз, напевно, ще триває зустріч міського голови Олександра Федоровича Сінкевича з представниками портів і жителями Миколаєва, щоб вирішити наразі цю проблему заторів у Миколаєві. Ми знаємо дещо, те, що встигли до нашої програми. Пан Віталій був присутній на цій зустрічі. Перше, пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи були якісь конкретні рішення до того моменту, поки ви були присутні, щоб вирішити перші кроки, ну, вирішення цього питання? До речі, перше була така цікава пропозиція, щоб перестати один в одного кидати певні камні, а зібратися разом і вирішити питання. Кого не було на цій нараді, то й дуже не вистачало, це Миколаївську обласну державну адміністрацію. Не запросили, в майбутньому будуть запрошувати, тому що є багато питань для вирішення, якої потрібна саме Миколаївська обласна державна адміністрація. Що було прийнято певні рішення, це щодо жителів, які проживають на вулиці Залізничній, це щодо заборони відстійників на деяких вулицях, додаткове встановлення дорожніх знаків. Також було обговорено, і ми почули від міського голови про те, що об'явився тендер на ремонт вулиці, багатостраждальної вулиці Новозаводській, туди, куди повинні фури постійно їздити, але там не завжди можливо проїхати, особливо в негоду. Що там об'явили тендер на ремонт, капітальний ремонт, буде залізобетонна дорога там до залізничного вокзалу. І також, що розробляється проєкт, і він також запросив долучитися до кошторису даного проєкту стівідорів, на що вони погодилися і будуть зустрічатись, по-дальшому розмовляти, це щодо створення
можна сказати, створення залізобетонної дороги, яка буде в об'їзд мешканців обходити вулицю Залізничну, Космонавтів. Вона буде проходити десь через територію з заводом Машпроект. От, було також щодо питання з екологічної сторони, тобто перевалка грузів та в якому стані, наприклад, на одному із підприємств вона буде повторно, буде зустріч саме, з, думаю, з понеділка на території даного підприємства, побачити, чи дійсно загрязняє він повітря, як на це скажуть жителі. Екологічна інспекція. Так, з екологічної сторони вони буде обслідковано, подивитися і на місці вже покаже сам стівідор, в яких умовах він працює. Це те в основні аспекти, що ми встигли обговорити і вирішити. Але вервички машин стоять. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, щодо роботи вагового комплексу, чи не він спричинив таку затримку машин? Ви перевіряєте всіх і це забирає час? Чи з вашого боку яка ще може бути причина? Ну, дивіться, дякую за слово, що ми перевіряємо. Перевірка одного транспортного засобу проходить до одної хвилини на габаритно-ваговому контролі. Тому я і не вважаю, що є причиною великого затору – це габаритно-ваговий контроль. Ну, наведу вам приклад, що ми почали тиждень тому. Першу добу було там 9 порушень зафіксовано, потім 6 порушень. Останні 2 доби порушень не зафіксовано жодного. Угу. Відсутні, але збільшився потік вантажів. Тобто беруть правильну вагу, але так, частіше? Ну, да, наприклад, що в прошлому році ми могли забезпечити тільки один ваговий контроль комплексу, який працював в цілодобовому режимі. Сьогодні Укртрансбезпека забезпечила 3 пересувних габаритних вагового комплексу для працювання в Миколаївській області, та саме міста Миколаєва, на 3 під'їзних путях до міста, де на 90% ми перевіряємо весь транспорт, який заїжджає до міста Миколаєва, до парків. 10% хтось може війти? Ні, 10% це особливо ночі, коли по тепловому режиму починаємо впускати з поліцією, поліція починає пускати в місто. Є такі добросовісні перевізники, які не хтять там чекати, вони заходять в другий ряд, в третій ряд для того, щоб уникнути. Ви тоді не да, можете ми тоді їх не можемо спрямувати для проходження габаритного контролю. І я не можу говорити за тих перевізників, які не проходять. Ті перевізники, які проходять, вони не порушують на сьогоднішній день вагових обмежень. Це говорить статистика. На сьогоднішній день ми зважуємо біля 1300-1400 транспортних засобів за добу. Чи наскільки правда і дійсно, так як ми зустрічалися 31 липня минулого року, і Олександр Сінкевич, міський голова, сказав, що будуть встановлені додаткові ваги на сільгосппідприємствах для того, щоб і там контролювати цю вагу машин, і, звичайно, якщо будуть якісь, ну, братися тоді до уваги штрафні санкції. Давайте пригадаємо, як це було минулого року, що сказав Олександр Федорович. Пропоную послухати. Я забув. Нам потрібно мати доступ до відеофіксацію вагів тих підприємств, які приймають це зерно. То якщо ми будемо бачити, що вони приймають перевантажені автомобілі, немає культури ведення бізнесу. Якщо б ця культура була, то просто б не допускали ці перевантажені автомобілі, стивідорні компанії і портові компанії, які ведуть операційну діяльність в портах. Вони сказали, не везіть нам перегрузи, бо ми їх не приймемо. Тобто ми казали, що малими коштами це можливо оборудувати це і дивитися в онлайн-режимі, виводити їх на YouTube, щоб всі бачили, хто перегружає, перевантажує. В кого це системно, чи в кого це проблемно. Треба зводити електронний реєстр товарно-транспортних закупних, щоб можна було розуміти, що ось ця завантажили стільки-то зерна, завантажили стільки-то зерна, і коли буде дати можливість поліції перевіряти. Якщо там дивляться, що там перевантажили нас, ну все зрозуміло, треба оформлювати штраф. Але це швидко закінчить практику перевантажень. В будь-якому разі ми попросив надати Укртрансбезпеку місця, де можливо безпечно устроїти вантажні ці комплекси. Звичайно, що вони будуть не на території міста, а на території області. Ми разом з областю відпрацюємо це питання щодо будівництва тих стаціонарних комплексів. Але залишається питання про їх охорону, їх експлуатацію, їх ремонт і таке інше. Укртрансбезпека пропонує нам зробити комунальне підприємство і місто цим займатися.
А штрафи і все інше будуть йти в державний бюджет, ну, без, яким чином, без надходження тих грошей до бюджету міста Микола. Тобто ви все зробіть, ви за це заплатіть, а ми будемо просто, як то кажуть, царювати. Але це мене це не цікавить. Я думаю, що ми це відпрацюємо з облдержадміністрацією, то щоб це зробити ну, логічним рішенням, а не просто рішенням когось, хто хоче з себе зняти, да, зняти себе просто відповідальність. От таким було бажання і плани минулого року у Олександра Сінкевича. Скажіть, будь ласка, Олександр. Хочу одразу прокоментувати, що ці площадки, які ми запропонували, вони не для, в першу чергу, не для заробляння коштів для міста, да, щоб ці штрафи йшли до міста, а недопущення щоб не руйнували дороги ті, що є. Ну, не треба путати. Я не просив для себе там, де ці площадки. Якби були ці площадки, зараз би постояли б стаціонарні комплекси. Да? Машина б чітко знала, що рух вантажного транспорту тут на цьому ділянці дороги заборонений тільки через обритно-вагову площадку стаціонарну. На це стаціонарні площадки були б камери. Ми б це все фіксували, дивилися. Це було б для місцевих жителів Миколаєва це прозорий був би. Але за рік так і нічого не змінилося. Ні на які пункти розвантаження не встановили камери, ні на які пункти розвантаження цього зерна не допускають співробітників Укртрансбезпеки, для того, щоб він міг подивитися роботу, як вони приймають. Да? Це частні компанії сівідорні, вони мають свою частну територію, туди вони не допускають. Наступна причина, так будемо казати, заторів і такої поведінки гнівної від жителів щодо температурного режиму, що дорога, асфальт і так гарячі, і вага ще просідають машини. Віталію, наразі не змінилися норми щодо пропуску машин? Норми, звісно, не змінилися, тому ми під час більше 28 градусів температури повітря ми не запускаємо в місто Миколаїв все, що більше 24 тонн, не, ну, вага, яка перевищує, допускається, я вже писав на своїй сторінці в Фейсбуці, щодо руху великовантажних транспортних засобів, які перевозять, перше, вантажі поштові, живі вантажі, перевозять швидкопсувні вантажі, також вантажі, які проходять територію України в транзитному режимі. У них свій час. Так, у них свій час, своя логістика і розрахування. І опасний груз. Небезпечний, так. Небезпечний вантаж, який ми також запускаємо, це і, звісно, вантажні автомобілі, які без груза. Вони також, вага їх допускається, і вони проїжджають. Тобто, якщо в місті Миколаєві бачать, що їде великовантажний транспортний засіб, це не означає, що його хтось спеціально пропустив. Це відповідь нашим радіослухачам та телеглядачам. Чому одні машини їдуть, а інші стоять? Так, звісно, в мене зараз, що ви розуміли, на чотирьох напрямках працюють пости патрульна поліція. Зараз забезпечені до врегулювання даного транспортного колапсу 10 екіпажів. 10 екіпажів, які постійно працюють. 4 – це які працюють по тепловому режиму, 3 екіпажі, які працюють разом з Укртрансбезпекою на вагах, і додатково 3 екіпажі, які працюють в регулюванні дорожнього руху в тій чи іншій стороні, де створювалися затори. Наприклад, вчора вночі ми змогли повністю відновити рухи зі сторони міста Херсону тільки о 4 ранку. Да, до речі, новості Н, інтернет-видання надавало таку інформацію, що хлопці писали, ну зараз ж мережа інтернет вона дозволяє, ну через півгодини, через годину поступово все це машини роз'їжджалися. Тобто все-таки наскільки робила патрульна поліція в такому, знаєте, турбулентному режимі, але питання зняли. До речі, дуже важливо є те, що от всі говорять, там правильно чи неправильно робити весільник. Фури як були, так вони і будуть. Тому що наше місто – це портове місто. І так історично сталося, що у нас всі порти знаходяться десь на території міста, всередині міста. І тому об'їзд створити дуже важко до цих портів. Тому якщо автошляхами, але є ще ж залізна дорога. Так, але потрібно спочатку зробити відстійники,
А потім біля цих вістійників зробити сухий термінал, де буде перезагрузка, і можливо буде потім вже доставляти це залізною дорогою чи іншими якимось. Чи упорядочить заїзд вантажних транспорту, ну, транспорту? Щоб була система, так? Система, так. Диспетчеризація. Не всі, наприклад, підприємства. У нас є, я вам так скажу, два підприємства по всьому місту Миколаєву, де дійсно беруть і зробили диспетчеризацію, поставили своїх диспетчерів. Один з прикладів, як Нікатера, яка працює більше в Корабельному районі, але ж вона все-таки виставила свою диспетчеризацію, вони працюють на в'їздах в місто Миколаєв і запускаються тільки ті транспортні засоби, які можливо розмістити на території самого підприємства або його відстінку, який також знаходиться в місті Миколаїв. Це як приклад. Є ну, якщо ще... ми вже говоримо, як один приклад, також я до ефіру поспілкувалася із представництвом нашого сільськогосподарського підприємства «Нібулон». Сергій Калкутін – це заступник директора з логістики цього підприємства. Ми поцікавилися, як вони регулюють свій під'їзд, підвезення вантажу і як вони бачать вирішення цієї проблеми. Пропоную послухати Сергія. Ну, дивіться, я можу сказати за нашу компанію, як ми вирішуємо це питання, як ми до цього рухались багато років, що розумію, що да, цей постійний наплив на місто і цей тиск, який створює автотранспортне місто. Ми ж бачимо це, ну, кожного року одна і та сама ситуація, нічого не змінюється вже десятиліття. Як ви знаєте, зі свого боку, наша компанія в області має декілька річкових терміналів, які знаходяться в тій самій Новій Одесі, Вознесенського, і ці підприємства наші вже там до мільйона тонн зернових ми перевозимо саме річкою місто Миколаїв. Що стосується кожного року цієї ситуації, яка складається в місті, на Нібулоні машини в адресу Нібулона на вулицях міста не стоять. Щоб ми там не чули свою адресу і не було написано, на сьогоднішній день у нас є три майданчика, облаштовані на близько 400 автомобілів. Водії там створені всі умови, там душові кабіни, і столова є, і тому ми цієї проблематики не маємо. Більше того, ми виступили з ініціативою там 6 років назад. Готові були побудувати підприємство в Матвеївці, і щоб взагалі до нас не їхали. Ми готові взагалі розглядати питання, щоб до нас автомобілі не їхали взагалі. Побудувати підприємство Матвіївки, і щоб всі машини, от які ми зараз бачимо, машини стоять навколо міста, да, вони взагалі сюди не потрапляли до нас. В першу чергу місцева влада повинна бути зацікавлена в тому, щоб, я говорю зараз за нашу компанію, да, щоб ми виходили з цієї ініціативи і давали пропозиції про будівництво підприємства в Матвіївці, і це близько також 1,5-2 мільйони тонн вантажів, які б не приїхали саме до нас на підприємство. Але знову ж таки, я говорю, я зараз знаходжуся на підприємстві, і майданчики не завантажені, підприємство працює. Також треба врахувати, що ті автомобілі, які стоять на в'їзді в город, треба ж розуміти, що тому що звинувачують, що порти, там на сьогоднішній день досить велика частка автотранспорту, це транзита. Вийдіть на вулицю близько 11-12 години і подивіться рух транспорту по Інгульському мосту в напрямку Варварівського. Практично весь транспорт сьогодні, який стоїть на напрямку з Нової Одеси, це фактично транзитний транспорт. Та, там також є зерновий транспорт, але це транзит. Це транзит, який проїде через Миколаїв і поїде на Одесу. Він не приїде в Миколаївські порти. Тому питання ще в цьому. Якщо підсумувати, питання глобальне. Це питання глобальне. Говорячи за нашу компанію, ми вирішуємо ці питання саме такими економічними методами. За рахунок будівництва філії, які знаходяться за межами міста, і таким самим чином ми там переорієнтували цей вантажопотік. В адресу нашого підприємства за останні 4 роки саме вантажівок стало приїжджати в 2 рази менше. Саме за рахунок цих підприємств, які знаходяться в Миколаївській області, також у нас є підприємства в Херсонській області, які з напрямку Херсонщини, близько також там близько мільйона тонн вантажів з Херсонщини, які мали б їхати до нас в Миколаїв, вони зараз залишаються на річці, перевантажуються в річ на воду і їдуть в водний транспорт. Тому, якщо враховувати такий підхід, то питання могло би вирішуватись і воно б рухалось далі. Зазначу, це був коментар Сергія Калкутіна, заступника директора з логістики сільськогосподарського підприємства «Нібулон». Він бачив ще одну причину, що йде транзит. І до ефіру я ще поспілкувалася з головою транспортної комісії при Миколаївській міськраді Володимиром Євтушенко. Він назвав свої причини таких заторів на дорозі і, можливо, перші кроки, як їх вирішити. Я пропоную послухати Володимира.
Дивіться, як раніше було. В кожному районному центрі був елеватор. Сьогодні успішно трейдери, які скупляють зерно і беруть за дешево колхозника, він же не буде храненням займатися, да? Елеваторів немає. Їх всіх унічтожили. Воно завіз кольос відправляють сразу на порт елеватор, де відправка йде. Відкрили порти елеватори, а про систему дорожну позабули. Налоги не беруться, перегрузи йдуть. Город як може супротивляється цьому всьому. Куди діватися фурам? А кургон йде супротив. Порт елеватори, як устроїли порти елеватори в Миколаєві. Хтось думав про те, що треба, щоб дорожня інфраструктура була надійна. А розчислені дороги на що? На автобуси, на маршрутки. Зараз треба робити стойники за містом, робити елеватори. І зв'язну дорогу прокладувати. Да, всі ж економлять. Портовики собі, грузовики собі. А хто цим займатися буде? Треба, щоб хтось займався цим. І стойниками хто їх буде строїти? Кому це інтересно? Місту Миколаєву? Ні. Це порти елеватори повинні їх строїти. А вони мають візу, вони мають ліцензію на прийомку зерна. Це робить міністерство, зверху робиться все. А в місті нічого нікого не питає. А якщо дали повномочення місту і сказали, будь ласка, там строяться у вас порти, будь ласка, розбирайтеся з портами, як вони будуть завозити сюди зерно, як вони прийомку будуть вести. А було були б відстойники, які дозволяли вигрузити машини біля міста, а далі железною дорогою направляти їх в елеватор. То тоді було, це була б вирішена проблема. Отстойник, железна ветка, железні ветки, поїзду на порт елеватор. А далі баржа, а далі судна, грузяться чи що там, і відправляють. О, як рішила це питання Одеса? Підіть в Одесу, підіть до Одеси, подивіться, немає ні одного большого грузу. Вони всі стоять там на трасі до портів. Неодноразово балакували на цю тему, неодноразово говорили, що це не проблема міста. Місто може вам виділити землю, пожалуйста, беріть землю, там якісь условия по землі. Так вони ж, да, і все, і пропали. Де вони? А навіщо їм це треба? Знаєте, як фактір на один час. Приїхали, грошей зробили, срубили денег, да? І роз'їхали. Государственний підход до цього має бути. Государственний. От таке бачення проблем Володимира Євтушенка, голови транспортної комісії при Миколаївській міській раді. І знову ж він підкреслює питання від стійників. Так, до речі, Віталію, ви мене підтримаєте так, що під час зустрічі з міським головою жителі Миколаєва казали, так, що повинна бути така ґрунтовна, комплексна робота з обласними представниками влади, та не тільки місцевою. Потім знову ці ж відстійники, але з інфраструктурою і з... Обов'язково. Так, щоб і руки були помити, куди, ну, звичайні засоби. Дивіться, ми от зараз розмовляємо і говоримо про проблеми миколаївців. Але ми повинні не забувати, що, так як, так, звісно, це проблема миколаївця, те, що він дихає цими газами, те, що дуже велика кількість великовантажних транспортних засобів цілодобово заходить на територію міста Миколаєва. Це дуже порушені всі норми екології, які ми можемо вже сказати. Ми вже чітко можемо сказати, тому що є дуже багато захворювань, легенів і тому подібне, там, де люди проживають саме біля цих вулиць. Де скупчення, да, саме скупчення цих велике. Газів. Тому, звісно, ми коли говорили, то говорили перше. Давайте перестанемо кидати один в одного камні і говорити, хто що не робить. Кожного є свої певні функціональні обов'язки, як державної влади, так і приватних певних підприємств. Якщо місцева влада прийме рішення заборону певних руху транспортних засобів або обмеження руху і тому подібне, від цього ж ніхто не виграє. Це буде тільки один бік. Звісно, і так всі повинні працювати. Давайте, є проблема, її потрібно вирішити. Для того, щоб її вирішити, потрібно зібрати всіх зацікавлених осіб. Це повинна бути місцева влада, це повинна бути обласна влада, це повинні бути ті відори, які займаються саме підприємством, адміністрація морських портів України. І з іншої сторони, це повинні бути жителі. Жителі міста Миколаєва, які також будуть показувати, які є проблеми. Які середини знають ті проблеми, да. Звідки вони можуть вони ще... особисто знають, і тому, коли ми разом зберемось і почнемо вирішувати дане питання, тоді ми зможемо вирішити його, а не перекладувати вину один на одного. Але знову ж таки, як і каже Володимир, і ми про це, я вже вкотре повторюю, рік тому ми сиділи за цим же столом, говорили на цю тему, і вона знову сьогодні озвучена. Фура і нині там, і завтра ще буде, найближчим часом вирішення проблеми, на вашу думку, не буде? Не буде. Не буде чому? Поки не буде прийнято рішення про перше цільове виділення землі на відстійники, кошти
де зберуться і стівідор, і місцева влада, будуть виділені кошти на створення даного відстійнику. А потім вже від відстійника ми можемо розмовляти про елеватор, про суху перегрузку вантажів і доставлення вже іншим способом, окрім автомобільним. Ну і контроль, відповідний контроль, звичайно. До речі, щодо контролю, от сьогодні була знову вже пропозиція міського голови про те, що давайте встановимо камери у кожному порту, коли ви ж проводите зважування, давайте встановимо камеру, першу камеру на транспортний засіб з фіксацією автономера, другу камеру на ваги. І в онлайн режимі ми будемо збирати цю інформацію, ви ж знаєте, хто до вас приїжджає. Це те, що ми говорили минулий рік так само про це. І, звісно, ніхто не погодився. Ну, це відповідь на питання минулого року. Так. Звісно, ніхто не погодився, тому що я підозрюю, що десь це не вигідно. Можливо, десь хтось намагається здійснити об'їзди навіть тих ваги, які зараз є, якимось другими шляхами. Але це, я думаю, це вирішення часткове, тому що ми все рівно знайдемо ці шляхи і разом з Укртрансбезпекою будемо встановлювати там ваги. Потрібно і вже фури зрушать з місця, але вже в правильному напрямку, в правильному порядку. Ну, на сьогоднішній день вони так і робляться все. Вони їдуть в допустимій нормі 40 тонн, якщо це контейнери воза 44, і не порушують. От дивно, я ще раз ті, що дійсно проходять контроль. Так, ті, що проходять, вони не порушують нічого. Ну, воно кількістю цих фур не дає нам зараз рішення проблеми щодо в'їзду до міста. Так, і знову ж таки, і знову ці будуть машини, і знову, да, вони будуть вести там в нормі, ну вони будуть вести. Все одно йде навантаження на автошляхи, треба шукати так інші, знову ж таки, пробачте за тавтологію, шляхи вирішення цієї проблеми. Це створення дійсно об'їзної дороги, яку зараз вона в проєкті залізобетонної дороги, яка буде витримувати дану нагрузку, для того, щоб не ламати якість ті, інша буде. Так, ламати інші автошляхи, які є в місті Миколаєві. І це в першу чергу потрібно. Я розумію, що це не дуже швидко робиться, але все-таки потрібно вже почати будувати ці відстійники, виділяти землю, тому що через рік ми знову зупинимося на даному колапсі. І у вас ще буде одна передача, а фури то досі там. Ну, сподіваємося, що цього разу питання вирішиться оптимістичніше. Ми дякуємо за вашу позицію, за ваші коментарі. На цьому ми будемо завершувати програму «Радіо День». Дякуємо нашим гостям. Це Олександру Гринюку, заступника начальника Укртрансбезпеки Миколаївської області та начальнику патрульної поліції Віталію Данілі за участь у нашій програмі. З вами була ведуча Галина Самойленко та оператор Любов Таран. Прощаємося до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».